Щиро вітаю вас, дорогі глядачі, і сердечно приношу поздоровлення з великим праздником різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Свято Різдва Христового це свято миру і Божого благовоління, коли людина зрішила в раю. І була видворена із рая, тому що вона була неспроможною жити в раю і насолоджуватися райським життям і блаженством. Господь сказав, що наступить, наступить той день, коли сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола, люди почали жити іншим життям, життям важким. Скорботним, наповненим хворобами, печаллю, але вони мали одну надію, світлу надію на те, що цьому прийде кінець, що наступить день, коли прийде Месія, який позбавить людей від цієї печальної участі і життя. Після знання Адама ізрая пройшло п'ять тисяч. 508 років. І наступив той благословенний день, коли у світ народився обітований Месія. Пресвята Діва Марія була обручена праведному Йосифу, якому було 80 років від народження. Це був глибокий старець. Після Діві Марії було 14 років від народження. Коли Матір Божа жила в Єрусалимському храмі, то вона поклала твердий намір в своєму серці зберігати своє дівство, не виходити заміж, а посвятити все своє життя і всі сили на служіння Богові. І священники, знаючи її намір, тому що вона їм його відкрила, вони обручили її глибокому старцю Йосифу, який був давець, якого вже було, були дорослі діти, в нього було семеро дітей, чотири хлопці і три дівчині. Іосиф був для Пресвятої Діви Марії земним ангелом-хоронителем. І ось Божа матір, обручена праведному Іосифу, жила в Назареті. Ірод великий, який був царем іудейським, зробив перепис. І згідно закону переписі, святе сімейство, оскільки вони походили від роду Давидового, вони мали прийти для проходження переписів у місто Давид, Вефлієм. І вони прийшли туди, записалися, і настав час родити при Святі Діві Марії. В готелі є місце не і вони пішли за місто і знайшли печеру. В яку в непогоду пастухи заганяли безсловесних тварин. І в тій печері Матір Божа народила Спасителя міру, Месію Христа. З печери наповнилася Божим світлом. Над печерою літали безчисленні лики ангельські, які співали дивну пісню. Слава вишні Богу і на мир в людях благовоління. Ангел з'явився пастушкам, які неподалеку стерегли свої стада вночі, і сказав їм: Не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Сьогодні в місті Давидовому народився Спаситель, який є Христос Господь. І от вам знак: ви не знайдете младенця сповитого і лежачого в яслах. Пастушки, по гласу ангела, пішли, знайшли печеру, зайшли в печеру і дійсно побачили Богомладенця, младенця сповитого лежачого в яслях. І вони розказали Божій Матері про те, що сповістив їм ангел і Матір Божа склала всі ці слова в своє серце. Коли Христос народився, з сходу прийшли три царі. Три волхви або три мудреці це були вчені мужі, які жили далеко на Сході, які займалися вивченням стану, руху, положення земних світил. І по земним світилам вони вирішували і розуміли, що твориться на землі. Вони знаходили той зв'язок між світилами і землею. І раптом вони побачили, що з'явилася зірка, яка з'явилася чудесно всупереч ну, всім законам, правилам астрономії, вони зрозуміли, що на землю прийшов Божий син. І вони зібралися, і зірка їх повела до Вифлієму. Вони дійшли до Єрусалиму. Саме в день Рождества Христового, коли Господь народився. Будучи царями, вони нанесли візит в вічливості царю іудейському іроду і кажуть іродові, народився цар іудейський. Ми прийшли, щоб поклонитися йому. Ірод прикликав до себе священників, книжників, почав вивідувати від них, де має народитися Христос. І священники йому сказали. Христос має народитися Вифлеємі, Так написано Пророком. Ти Вифлеєм, земля Юдина, нічим не менше від всіх воєвост іудиних, тому що із тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. І розказав царям, що в Вифлеємі має народитися Христос. Підіть, пошукайте Його, якщо знайдете. Скажіть мені, і я теж піду і поклонюся йому. Ірод це сказав лукаво, тому що він, будучи властолюбивою, жорстокою, гордою людиною, він побоявся, що народився конкурент йому, що народився майбутній цар Іудейський. І він вже замислив у своєму серці знищити богомладенця. Волхви пішли, звізда знову їх повела з Єрусалиму в Ефлеєм, Стали над печерою, вони ввійшли в печеру, поклонилися Богомладенцю Христу і принесли йому дари Золото ладан і смирну. Золото як символ царя, ладан як символ вічного первосвященника і смирно як символ того, що вічний цар і первосвященник викупить людей через смерть, свою особисту смерть. Получивши у вісні, звістку, щоби не повертатися до ірода, волкви іншим шляхом відійшли, звифлюємо в свою землю. Земля принесла в дар Христові печеру. Небесні світила принесли в дар Богу звізду. Ангели в дар Богу принесли хваління. Молитву, словослові, яким вони восхваляли Різдво Христове і ті милості, які прийшли на землю з цього Різдвом. Людство подарувало Христу Діву, Псвяту Діву Марію, від якої Господь взяв для себе плоть і кров, щоб стати сином людським. А що ми принесемо народженому Христу? Господь від нас хоче одного. Щоб ми мали в собі золото любові до Бога і до ближнього. В дар Бога ми маємо принести своє смирення перед волею Божою, яка є благою, угодною і досконалою. Нехай кожен з нас постарається у ці дні святі щось маленьке принести в дар Христу святом Різдва Христового.